Ребят, прими. Зараз знаходимося на місці обстрілу в Константинівці. Тривають пошуково-рятувальні роботи. Задіяні всі необхідні служби. ДСНС, поліцейські. З'ясовують повні обставини, шукають, ймовірно, людей. Поліцейські парамедики, ДСНС обходять ретельну територію, з'ясовують, чи може бути хтось ще під завалами, хтось з людей. ДСНС гасять пожежі, вони час від часу виникають. Робота триває.